Куди дівається спирт із санітайзерів? У Держпродспоживслужбі виявили, що деякі столичні магазини, заклади громадського харчування на входах ставлять антисептики, які не вбивають вірусів. Перевірки показали, вміст спирту в дезінфекторах, якими користуються відвідувачі, подекуди значно нижчий за норму. Борис Бондарчук пішов у рейд з комісією одного з районів Києва і знає, куди дівається спирт. Щоразу після закупів Ольга Петрівна обробляє руки антисептиком. Щоб не заболіти. А ви певні в тому, що тут антисептик якісний? Ні, не дуже. В умовах карантину дезінфектори мають бути на вході до кожного закладу. Перевірити якість знезараження в цьому супермаркеті прийшла комісія районної адміністрації. Заступниця керівника магазину Анастасія виносить їм бутель, з якого наповнюють дозатор. Тримайте, я не маю. Кілька секунд і комісія робить невтішний висновок. Антисептик не відповідає вимогам МОЗ. Є пряме порушення постанови та розпорядження, де чітко визначено в вимогах, що должно бути 70% етилового спирту. А як ми визначили комісію, тільки 50%. Тому, значить, даний етиловий спирт є недіючий. Я можу принести свіженький, ми можемо спробувати новий запакований. А от запакований такий самий бутель виявився з правильним розчином. Тут 70. Значить, у вас розбавляють? Розбавляєте? Скажіть. А вже ж ні. Де ділось 20%? Я так підперегаю, що нові, за того, що ми користувалися, вже не могло вивітритися. Ще більше спирту вивітрилося з дозатора, яким користуються відвідувачі. Там замість потрібних 70% взагалі 40%. Чи могло випарюватися стільки спирту з антисептика, ми звернулися до хіміків. Вони кажуть, можливо, проте за інших умов. Щоб втратилась така значна кількість спирту, необхідно його нагріти до кипіння, щоб спирт почав випаровуватися. Тобто температура повинна бути вища 80 градусів і час нагріву повинен бути хоча б півгодини. На Анастасію поліцейський складає протокол за порушення карантину, і комісія рушає далі. На черзі – ресторан. Тут на вході обов'язкового антисептика немає. Адміністраторка виправдовується, є біля інших дверей і запевняє, дезінфектор пропонують кожному відвідувачу персонально. Наші офіціанти пропонують антисептик уже непосередньо за столом. Вам пропонували антисептик? Ні. Офіціант несе антисептик для перевірки. Покази спиртометра озвучує адміністраторка. Ніже 40. Адміністраторка приносить бутель, з якого розливали антисептик. На ньому і в сертифікаті якості зазначено, що рідина містить 70% спирту. Однак він відкритий і в розчині уже на 30% спирту менше зазначеного. А нового закоркованого бутеля тут немає. Є можливість, що воно було розбавлене водою. Ага. А хто її розбавив водою? Я кажу, що є така можливість. Це треба ходити, питати, в кого зараз допитаєшся, хто саме. На адміністраторку теж складають протокол. Штраф за таке порушення карантину може бути від 34 тисяч гривень. Перевіряти антисептики Держпродспоживслужба в Києві взялася від початку липня. Ми з комісією Солом'янського району відвідали 3 заклади. В останньому антисептик був не розбавлений і відповідав вимогам МОЗ. На запах чи на дотик відрізнити дієвий дезінфектор не можна, кажуть фахівці. Тому радять ходити зі своїм. Борис Бондарчук, Георгій Жиліч, програма «Вікна». СТБ.